Розділ 18. РІЗНІ події. Протягом наступного тижня пірога пливла далі за водою. За ці дні не сталося нічого особливого. Річка текла серед чудових лісів. Край і тут був безлюдний. Діксент ані анітрохи не жалкував за цим. Зате тварин тут не бракувало. Грайливо вибрикували зебри, вискакували і щезали табуни антилоп, з яких найграційніші антилопи. Каами. Ввечері всі ці мирні тварини зникали і виходили хижаки леви та леопарди. Однак досі втікачі не мали сутичок ні з лісовими, ні з річковими хижаками. Майже щодня пополудні вони підпливали до правого або лівого берега, і Діксент сходив на землю. Доводилось поповнювати запас харчів. У цих диких місцях не було ані маніоку, ні сорго, ні маїсу, ні фруктів. Власне, все це росло і тут, але в дикому стані, і його не можна було їсти. Тож Діксент хоч не хоч полював, дарма що звуки пострілів могли перевернути увагу тубільців. Вогонь мандрівники добували з допомогою тертя, обертаючи дерев'яну паличку в ямці, видовбаній у сухій гілці смоковниці. Вони перейняли це в тубільців, а може, і в мавп. Адже дехто з дослідників твердить, що горили. Добувають вогонь саме в такий спосіб. Потім на багатті смажили великі шматки м'яса антилопи або лося, їжу на кілька днів. 4 липня Дікові Сенду вдалося одним пострілом забити антилопу поку. Це була тварина 5 футів завдовжки з довгими рогами, прикрашеними наростами у вигляді кілець, жовтаво-червоною шерстю, поцяткованою білими плямками та білим червом. Її м'ясо всім припало до смаку. За підрахунками Діка Сенда, виходило, до 8 липня вони пропливли щонайбільше 100 миль. Проте і це вже була чимала відстань. Тільки тепер Дік Сенд почав себе питати, куди ж принесе їх річка, яка, здавалося, не мала кінця і краю. Досі вона увібрала в себе лише кілька маленьких приток і майже не поширшала. Спершу вона текла на північ, а далі повернула на північний захід. Річка теж годувала мандрівників. За вудку їм правили ліани, загачки, гострі колючки. Вони ловили санджіку, дрібних рибок, дуже ніжних на смак, які довго зберігаються, коли їх прокоптити, чорну узаку теж смачну рибу, головату монде з супкою щитиною замість зубів, маленьких дагала, що водяться в проточній воді і належать до породи оселеців. Дагала схожі на мальків, яких ловлять у темзі. 9 липня вдень Дік Сенд зазнав ще одного випробування. Він був один на березі і саме підстрелив кааму, роги якої виднілися з кущів. Тільки но він вистрелив, як за 30 кроків од нього на берег вискочив другий, дуже страшний мисливець. Він, безперечно, з'явився по свою здобич і не збирався поступатися нею. Це був Велетенський лев тієї породи, яку тубільці називають Карамо. Карамо анітрохи не схожі на так званих ньяських безгривих левів. Лев був футів із п'ять завишки. чудова тварина. Одним стрибком він опинився біля Каами, зваленою кулею Дікасенда. Антилопа забилась у пазурах страшного хижака. Рушниця Дікасенда була розряджена. Перш ніж він устиг закласти новий набій, Лев помітив його. Проте він поки що тільки пильно стежив за юнаком. В Діка Сенда вистачило мужності зупинитись і заклякнути на місці. Він чув, що в таких випадках це іноді може врятувати. Він не робив спроби ані перезарядити рушницю, ані втікти. Лев і далі пильно стежив за Діком, налитими кров'ю котячими очима. Він ніби ввагався, яку здобич вибрати. Ту, що билася під його лапою, чи ту, що не ворушилася. Якби не каама, Дікові Сенду настав би кінець. Минули дві довгі хвилини. Лев дивився на Діка Сенда, а Дік Сенд на лева. Нарешті Лев зробив вибір. Схопивши в пащу тріпотливу кааму, він поніс її в зарості, як собака зайця. Дік бачив, як бив по кущах його цупкий хвіст і як Лев зник у високих заростях. Про всяк випадок юнак простояв непорушно іще якийсь час, а потім повернувся до своїх супутників. Він не сказав їм про те, від якої страшної небезпеки щойно врятувався. Він тільки подумав, що якби втікачі не пливли по річці, а пробиралися до узбережжя лісами і рівнинами, де стільки хижих звірів, то навряд чи хто з них залишився б живий. Край і далі здавався безлюдним. Та, мабуть, він не завжди був такий. Місцями, де береги були пологі, траплялися сліди селищ. Досвідчені мандрівники, які не раз бували в цій частині Африки, приміром Девід Лівінгстон, безпомилково вгадали б це. Побачивши живоплоти з високих молочаїв, що збереглися довше, ніж солом'яні халупи, самотню в загороді священу смоковницю, вони відразу впізнали брештки колишнього селища. За багатьох тубільних племен. Після смерті вождя дикуни покидають селище і перебираються кудись інде. Можливо, цей край, як і інші області Африки, населяють племена, що їм за житла правлять викопані в землі ями. Ці дикуни, що стоять на найнижчому ступені розвитку, виходять із своїх нір тільки вночі, як ото хижаки із лігов. Зустріч із тими, і з тими однаково небезпечна. Дік не сумнівався, що це країна людоїдів. Двічі або тричі він бачив на галявинах рештки багаття з обгорілими людськими кістками, сліди жахливого бенкету. Лиха година могла привести людоїдів на берег саме тоді, коли Діксент Сенд полюватиме. Тимто він і сходив на берег дуже рідко і щоразу просив Геркулеса, щоб той, при найменшій тривозі, не чекаючи його повернення, відчалював від берега. Чесний негр давав обіцянку, але весь час, поки Дік був на березі, Потерпав за нього і ледве приховував це від місіс Оелдон. Вечір 10 липня був особливо тривожний. Вдалині на правому березі мандрівники вгледіли село з будівлями на палях. Русло там ширшало, утворюючи ніби бухту, над якою на дерев'яних помостах стояло хижок тридцять. Течія несла пірогу просто на палі. Годі було й думати об'їхати їх. Під лівим берегом з води рясно стирчало каміння. В селі жили люди, в деяких хишках горіли вогні. Хор голосів тяг журливу пісню. Якби на нещастя, тубільці напнули сіті між палями. Як це іноді буває, пірога заплуталася б у них, а поки її виплутували б, на ноги піднялося б усе село. Стоячи на носі, Дік Сент пошепки віддавав команди, лавіруючи так, щоб човен не наштовхнувся на вузькі палі. Ніч стояла місячна. Було видно, куди правувати. Але водночас було видно й пірогу. Олихо, на помості над самою водою сиділи два тубільці, голосно розмовляючи. Течія несла пірогу просто до них. Дикуни неодмінно помітять суденце. А що як вони знімуть галас і розбудять усе село? До помосту залишалося футів сто, коли діксент почув стривожені крики тубільців. Один дикун показував другому на острівець, що плив за течією. Цей острівець міг пошматувати сіті, що їх недавно наставили тубільці. Схопившись на ноги, обидва дикуни заходили з погабцем витягати сіті і голосно кликати на допомогу сусідів. На крик із хиж вибігли п'ять чи шість чоловік і кинулись до помосту. Ставши на поперечині між палями, вони почали й собі тягти сіті. При цьому всі галасували на відчай душі. Зате в пірозі всі сиділи мовчки. Коли не зважати на команди, що їх тихим голосом віддавав Діксент, і непорушно, коли не рахувати ледь помітних жестів правої руки Геркулеса, який правував, стоячи на кормі. Малий Джек затис рученятами пащу Дінго, щоб той бува не загавкав, і пес тільки глухо гарчав. А на помості метушилися і репетували тубільці. Вони швидко і спритно витягали сіті. Якщо встигнуть їх підняти, перш ніж пірога зайде між палі, все скінчиться гаразд. Якщо ж ні, пірога заплутається в сітях і буде лихо. Дік Сенд не міг ні спинити пірогу, ані змінити напрямок її руху. Річка, захаращена з лівого берега підводним камінням, а з правого палями, стрімко несла свої води. Пірога шугнула під поміст, і саме цієї миті тубільці витягли сіті з води. Аж тут сталося те, чого боявся Діксент. Трав'яний навіс зачепився за поміст, і частину його здерло з піроги. Один із тубільців скрикнув може, він помітив, що прикриває навіс? Чи, може, попередив своїх? Мабуть, що так. Але Дік і його супутники вже проминули небезпечне місце. Течія мчала пірогу вперед, і незабаром вогні села зникли з очей. До лівого берега, про всяк випадок наказав Діксент. Підводного каміння там уже немає. До лівого берега, повторив Геркулес, круто повертаючи пірогу. Дік Сент перейшов на корму і став пильно оглядати осяяну місяцем водяну гладь. Він не помітив нічого підозрілого, жодна пірога не наздоганяла їх. На березі теж не було жодного тубільця, однак, із обережності Дік наказав і далі вести пірогу попід лівим берегом. Протягом наступних чотирьох днів, з 11 по 14 липня, місіс Оелдон та її супутники почали помічати, що місцевість різко змінюється. Тепер навкруги, скільки сягало око, розляглась гола рівнина, подібна до тієї пустелі Калахарі, що її дослідив Лівінгстон під час своєї першої подорожі. Цю суху рівнину годі було й порівняти з родючими землями верхоріччя. А річка далі стелилася. Перед неспокійною стрічкою. Мабуть, таки вона впадала в Атлантичний океан. На цих безплідних землях стало важко роздобувати харч від запасів нічого вже не лишалося. Риба ловилася погано, антилопи та інші травоїдні тут не водилися, бо їм не було б де пастися. Отже, не було тут поживи і хижакам. Уночі мандрівники вже не чули рикання левів. Тишу порушували тільки жаб'ячі концерти. Що їх Камерон порівнював із шумом на верфі, коли конопатять, клепають та свердлять обшивку суден. Пласка і безліса рівнина обабіч річки сягала аж до далеких горбів, що замикали її на сході і на заході. На ній ріс лише молочай, але не той його різновид, з якого добувають борошнисту масу касаву, а той, що з нього виготовляють неїстівну олію. Дік не знав, що вони їстимуть завтра чи післязавтра. Аж тут Геркулес нагадав йому, що тубільці часто їдять зелені пагінці папороті, а також м'якуш стебел папірусу. Сам Геркулес не раз у такий спосіб тамував голод, коли йшов на зерці за караваном Ібн Хаміса. На щастя, папороті й папірусу тут росло вдосталь. Солодкий м'якуш папірусу припав до смаку всім, а надто малому Джекові. Щоправда, це була не вельми поживна їжа, та наступного дня, завдяки кузенові Бенедикту, мандрівники мали кращий харч. Відтоді як кузен Бенедикт знайшов шестиніга Бенедікта, що мав увічнити його ім'я, він знову перейнявся завзяттям. Сховавши комаху в безпечному місці на головку капелюха, учений використовував кожну зупинку для своїх ентомологічних пошуків. Якось нишпорячи у високій траві, він сполохав пташку, що мала незвичайне пір'я. Дік Сент хотів був застрелити пташку, але кузен Бенедикт закричав Не стріляйте, Діку, не стріляйте! Однаково цієї пташки не вистачить на п'ять душ. Зате її вистачить Джекові, відповів Дік Сент, знову цілячись у пташку, яка не квапилась летіти геть. Ні-ні ні. -ні, -ні вигукнув ентомолог. Не стріляйте, це навідниця. Вона приведе нас до місця, де є мед. Дік Сент опустив рушницю, подумавши, що кілька фунтів меду цінніше, ніж одна пташка. Разом з кузеном Бенедіктом він подався за навідницею, а вона то злітала, то знову сідала на землю, ніби запрошуючи їх іти за нею. Далеко йти не довелося. В заростях молочаю вони побачили старий дуплястий пень, довкола якого гули бджоли. Кузенові Бенедікту не хотілося забирати в цих працьовитих перетинчастокрилих плодів їхньої праці, так він сказав. Але Діксен був іншої думки він запалив жмут сухої трави, викурив бджіл із дупла і набрав чималий запас меду. Залишивши навідниці кілька стельників її частку здобичі. Мисливці повернулись до піроги. Мед усім дуже сподобався, але самим тільки медом не наїсися. Мандрівники знов стали мучитись голодом. Аж ось, 12 липня, причаливши до берега, вони побачили, що земля встелена сараною. Сарана вкривала траву та кущі товстим шаром. Кузен Бенедикт тут же згадав, що тубільці їдять цих прямокрилих. Мандрівники заходилися збирати мангу небесну. Засмажена на слабкому вогні, сарана сподобалась би і не таким голодним людям, як Діксент і його друзі. Щоправда, кузен Бенедикт, обідаючи, раз у раз зітхав, але їв з великим апетитом і наївся до схочу. Коли ж настане кінець оцій довгій низці злигоднів. Хоч плисти на пірозі за течією швидкої річки було не так важко, як брести пралісом до узбережжя, однак задушлива спека вдень, вологі тумани вночі та безнастанні напади москітів, дуже змучили мандрівників. Час би вже дістатись до місця. Але Діксент не уявляв, скільки що доведеться їм плисти тиждень, місяць. Якби річка текла просто на захід, вони б давно уже добулися до північного узбережжя Анголи. Але вона повернула на північ Хто зна куди ще може повернути річка? 14 липня вранці малий Джек стояв на носі піроги і дививсь крізь щілину в навісі. Раптом він побачив на обрії широку смугу води. Море! Вигукнув хлопчик. Серце в Діка Сенда шалено заколотало. Він квапливо підійшов до Джека. Море? перепитав він. Ні, це ще не море. Це, мабуть, велика ріка, яка тече зі сходу на захід. Наша річка тільки її притока. Може, це сам Заїр? Якби ж то то так, Діку, мовила місіс Оелдон. Якби це був Заїр або Конго. Що його Стенлі дослідить аж через чотири роки, то мандрівники спустилися б за його течією до самого гирла і дістались би до португальських поселень. Дік Сенд сподівався, що так і буде. 15, 16, 17 і 18 липня пірога пливла сріблястими водами широкої ріки. Мандрівники, які раніше, намагалися нічим себе не виказувати. Пірога вкрита трав'янистим навісом і далі здавалася плавучим острівцем. Ще кілька днів і настане кінець усім випробуванням пасажирів Пілігрима. Кожен з них за цей час мав нагоду не раз довести, який він мужній та стійкий, а надто Дік Юнак, як відомо, був скромний на вдачу, тож навіть і не думав про це, але друзі його думали повсякчас і віддавали йому належне. Можна було сподіватися, що місіс Уелдон потурбується про нього. Однак у ніч проти 19 липня сталася подія, яка мало не коштувала всім їм життя. Десь о третій годині за північ із заходу долинув глухий шум. Дік Сенд стурбувався і став дослухатись. Місіс Уелдон, малий Джек і кузен Бенедікт міцно спали. Дік Сент гукнув Геркулеса наніс піроги і попросив, щоб той прислухався. Стояла тиха ніч. Не відчувалося навіть подуху вітерця. Це шумить морський прибій, сказав нарешті Геркулес, і очі його засяяли. Ні, похитав Дік головою. Морський прибій шумить не так. Що ж це таке? Дочекаємося ранку, побачимо, а тим часом будьмо насторожі. Геркулес повернувся на корму, а Діксен залишився на носі. Шум чимраз гучнішав. Незабаром він перетворився на гуркіт розвиднілося майже відразу. Дік Сент побачив, що за якихось півмилі нижче по річці в повітрі зависає, начебто, хмара. Але це була не хмара. Перші промені сонця спалахнули в ній всіма барвами, і на диво гарна веселка перекинулась з берега на берег. До берега. голосно закричав Дік Сент, розбудивши місіс Оелдон. Попереду водоспад. Це хмара з водяних бризок. До берега, Геркулесе. Дік Сент не помилився. Русло ріки в тому місці обривалось прямовисною стіною футів сто заввишки. Вода скочувала стрімким могутнім водоспадом, іще півмилі, і суденце затягло б у прірву.